Доброго дня усім, хто приєднався до телеканалу «Відкритий». Сьогодні будемо говорити про результати наших чемпіонок. Отож, командний залік і перше місце на чемпіонаті Європи. З радістю представляємо вам гостей, які вже є у нашій студії. Це Дарина Мамчуренко, чемпіонка Кубку Європи з тхеквондо 2022 «Софія Болгарія». Перше та друге місце дівчина отримала. І Карина Попова, призерка чемпіонату Європи з тхеквондо. Також «Софія Болгарія» і друге місце. Тож командний залік української нашої команди – це теж призове місце. І настільки приємно, що цього року дівчата, незважаючи ні на що, попри такі труднощі, вибрали важливі місця для нас і для Дніпропетровської області також. Розкажіть трошки про самі змагання, як це відбувалося і як вам вдалося. Чи ви доїхали туди добре, чи довго добиралися, які взагалі були види змагань. Ну і все, що стосується тієї перемоги, яка вам вдалася цього року. Ну, ми, Дарина, давайте з вас почнемо. Добрий день. Їхали ми дуже гарно. Приїхали до Івано-Франківська. В Івано-Франківську ми зустрілися зі своєю збірною України та вирушили в дорогу. Тому ж... Так. Дорога була складна для вас? Чи це було все добре? Ну, тобто не треба було там стояти декілька діб, щоб переправитися? Ні, не треба було. Все було дуже добре. У всіх було все гарно з документами. Все було дуже хорошо. Збірна України була з яких міст? Івано-Франківськ, Дніпро, Харків, Київ, Львів. Та й, напевно, все. Угу. Скільки всього було людей, ну, скільки учасників нашої збірної команди? 60. 60. Да. Така величезна збірна поїхала на чемпіонат. Як називався і де він проходив? Це був відкритий Кубок Європи. Він проходив у Софії в Болгарії. Угу. Для того, щоб потрапити на цей кубок, треба було ще отримати безліч, дуже багато різних перемог. Так? Так. Вам, Дарина, довелось попрацювати. Я так да. Угу. Що у вас було до того? Які перемоги? І що дало вам право та можливість мати ось такий пропуск, такий квиток зелений, щоб потрапити до чемпіонату, відкритого чемпіонату Європи? Потрібно було пройти область, чемпіонат області, Україну, Кубок України, зайняти призове місце та відібратися до Кубку Європи. Угу. Ви задоволені результатом да. цього року? Ну, я пам'ятаю, що минулого року от ви не дуже були задоволені, щось вам там не вистачало, да. Якихось перемог і ще хотілося б краще. Що цього року дало можливість? Змінила вся ситуація в країні. Більше, напевно, було виграти, перемогти на цих змаганнях та доказати, що Україна дуже сильна команда. Угу. Тому... Так, ну ми бачимо зараз фото, тут розкажіть нам, ну про це якраз вже ми бачимо, що одна з вас стала переможницею, так? Ну і треба ж хоча б пояснювати глядачам, чим саме ви там займалися, які види змагань, розкажіть, будь ласка. У нас були розділи спаринг, ну лично в мене спаринг та командні спаринги. В спарингах я посіла друге місце, вступила. Наші українки теж. А в командних ми зайняли перше місце. У нас було 4 команди. Перша була Аргентина дуже сильна. Ми йшли в нічю на допільній хвилині. Ми зібралися і та виграли, перемогли. Потім у нас була Болгарія, а в фіналі ми зустрілися з Ізраїлем. Дуже сильна команда. І теж їх перемогли. Молодці, бачите як. Тобто трошки там та остання хвилина, вона мала вирішальне значення да. для вас, так? Каріна, ось тренери, мабуть, вкладають у вас усе, що можливо. Скільки років ви так. вже займаєтесь? Я в спорті дуже давно, бо до цього я займалась 9 років волейболом ще. Але в 2019 році я прийшла на своє перше тренування з тхеквондо. Мене запросив мій хлопець, це мій тренер. Тренуюсь я вже 3 роки, і це були мої такі перші змагання міжнародні такого рівня. Але із-за ситуації в країні мені довелося їхати без свого тренера. Але тут, в Дніпрі, він дав мені великий досвід. Ми тренувалися місяць, готувалися до цих змагань. Дуже багато роботи було пророблено, зроблено, багато часу витрачено. І дуже дякую своєму тренеру за це, за те, що він таке зробив для мене. І стільки
внимання мені. Вклад мене, так. Це такий вклад величезний. Да. Ну, тренери завжди, коли в них є свої учні, вже підопічні, так, вони з ними можуть дуже багато часу проводити. І особливо це стосується таких вже таких серйозних змагань, коли ви їдете, наприклад, за кордон, коли ви там багато проводите часу, повертаєтесь назад і знову тренування. Тобто це все от такий невід'ємний процес. Одне за інше хапається і все разом дає свої плідні результати. А покажіть медалі, дівчатка, такі гарні. От вони прям, ну, цього року, мені здається, вони взагалі виглядають дуже гарно. Ну, золото справжнє, срібло справжнє. Напевно. Ось так виглядають золота та срібна медаль у дівчат. І ось так за такий невеличкий проміжок часу. Ну, Каріна, я подивилась, ну що, місяць, так? Місяць, ви кажете, місяць. Місяць тренування. Багато років ви до того йшли, мабуть. Ви свої сили акумулювали для того, щоб цей місяць провести вже в активній підготовчій фазі і видати, показати результат. Так. З приводу тих сильних команд, які вже зустрілися на вашому шляху, теж було, мабуть, їх скільки? Ну, скільки взагалі в таких командних заліках беруть участь людей? Багато. Багато від одного. Там в категорії можуть бути і 10 чоловік на таких серйозних змаганнях. Угу. А тхе-квондо – це взагалі така справа, ну, треба зібратися, треба вміти, треба знати, як правильно себе поводити, аби не травмуватися також, так. Тому що це так. Для дівчаток важливо. Це ж тільки дівчата беруть участь у цих. Ну, ще серед ще тих, хлопці. Ну, ви ж з дівчатами тренувалися? Так. Ну, я маю на увазі, що жіноча команда окремо, чоловіча окремо, ви ж не можете тренуватися разом. Я маю так. На увазі, що да. Все одно, там, між дівчатками все одно треба, щоб кожна дівчинка була, ну, одна краща за іншу, так? В українській команді, в тій збірній. Це ж все одно, то ви між собою спочатку конкуренти, коли виборюєте чемпіонати України, а коли їдете вже за кордон, то ви всі разом. От, да. Чи немає таких суперечок? Тому що тоді ви були суперницями, а тепер треба бути об'єднані в такому силі. Ні, сині. Немає. Ні. Так? Каріна, ну все ж місяць оцей, він вам дався в знаки, так? Так. Над чим працювали найбільше? Над психологічною настановкою, тому що в такому спорті дуже важливо настроїтися правильно на бій, психологічно. Тому що перші змагання без тренера, нема підтримки, підтримка тільки по відеодзвінку перед боєм. Інші тренери, незнайомі люди, інша команда, треба дуже зібратися, настроїтися на цей бій і показати себе, проявити в найкращому світі. Перші змагання, але такий добрий досвід вже є, так? Наступного року є можливість взяти участь, вже, можливо, перше місце виборювати? Так. І мрія, так? І це хочеться. І зараз, в такий складний момент, дуже важливо показати, що ти вмієш, і підняти на п'єдесталі прапор України. Почути гімн України. До речі, був наш, дуже так приємно було, ми бачили на фотографіях, що український прапор, і дівчата стоять, так, і так. Такі от справді дуже такі тривалі оці хвилини, так, і вони для усіх важливі. Да. Що ви відчували тоді, коли цей прапор був піднятий? Гордість за те, що ми виступаємо за цю країну, за те, що ми несемо цей прапор, за те, що ми на п'єдесталі, за те, що ми показуємо дуже добрі результати. Так, дівчатка, а от скажіть, ну, все ж було якось, можливо, моторошно, тому що, ну, війна в країні, що все це так пов'язалося зараз, але ви все одно знайшли можливості поїхати. Чи до України, ну, було якесь ставлення, не знаю, не таке, як минулих років? От ви помітили? Ні, все було його, добре, все було добре. Ні, я розумію, що все було добре. Просто я кажу, чи була різниця? Вас якось вже впізнавали, вже знали, що це з України? Ні, ми не відчували ніякої різниці. До всіх країн сталося однаково. І всі країни показали себе як можуть, і їх оцінювали так само, як Україну. Угу. Тобто ні, ну, ніяких зовсім, ні. Тобто немає такого, ні. Нічого. В спорті все залишається рівно, так? Так. Ну, так. Це добре. З приводу суддів та усього того, що відбувається, ну, чи ви задоволені? Чи не було такого, що ось тут засудили, там ні, десь ні, можна все було дуже краще. Добре. Дуже гарні бригади були суддійські, все було дуже добре, угу. На високому рівні. Так, в наших категоріях судді були на найвищому рівні, але в інших розділах судді так. Трошки
кидали око, закривали очі на різні помилки. Багато, багато наших спортсменів прилетіло в розділі «Туль», це формальні вправи, із-за такого суддівства. Угу. А трошки розкажіть, Каріна, щоб ми розуміли взагалі, як діляться змагання, на що поділяються, скільки днів вони проходять, ну і взагалі до чого треба готуватися спортсменові, аби показати кращі результати в усіх категоріях? В тхеквондо є деякі розділи. Силове розбивання, туль, формальні вправи, спаринг і спецтехніка, тобто стрибки в висоту. Я виступала в розділі тільки індивідуальний спаринг. Тут треба було звернути увагу на швидкість, на увагу, на швидке мислення. Швидко приймати рішення треба було. І, як я вже казала, настроїтися психологічно. Найскладніше для мене було настроїтися психологічно, але фізичною працею це покривалося. Тобто, чим більше ти працюєш, тим менше ти хвилюєшся. Але такі великі змагання теж дають свій вклад, і ти ще більше із-за цього хвилюєшся. Але треба з цим справлятися, бо це якось індивідуальне твоє, і тільки ти можеш вирішити свою долю, як ти виступиш, як ти себе покажеш. Якщо ти не настроїшся, то все піде погано, соромишся там, і ну, можна програти. Все одно можна і програти. Так. Тобто тут немає нічого страшного. Навіть якщо програв сьогодні, завтра можеш виграти. От Даріна минулого разу казала, ну от програла там трохи, так? Не дотягнула. Не дотягнула. Все. Ну нічого, цього року була можливість і був шанс. І був шанс працювати ще більше для того, щоб бути першою. Так. Чи є тепер вже ось такий спокій і врівновага, і таке бажання, от, ну не знаю, тримати ось це перше місце. Є, що тримати, треба для того, щоб отримати? Більше тренуватися, спокійно себе поводити. Та все. Угу. А там от коли вже останні хвилини, коли вже ну, ти бачиш, що треба побороти свого суперника, що ти робиш? Чи є в тебе якісь секрети? Взагалі, тут в спарингах. Ні шагу не здаватися. У мене була така ситуація у фіналі з єврейкою. Я дуже втомилася. У мене оставалося 10 секунд. Це був вже фінал, і я розумію, що від мене залежать ці 2 очка, які я повинна принести команді. Я забиралась швидко з мислями, швидко її побила і виграла. Ну, Даріна, довго ти не думаєш. Так все це робиш зразу і швидко. Ні, ну. Ну, отак, спортсмени, вони менше говорять, але більше роблять. Так, діло треба, щоб було. Ну, ти кажеш, що швидко побила. Ну, це ж знаєш, як комусь швидко, через не могу, коли ти вже не можеш із останніх сил, то що? То треба і пішла. Треба, пішла, да. Підвести команду не хочеться. Це через те, що команду підводити. Так. А якби це було, це тільки тебе стосувалося, вдвох ви були б, наприклад. Ти б так само зробила? Так. Ну, себе, щоб не підводити. Да. Так, показати. І тренера. Тренер за тобою стоїть. Да. Ну, а дівчата, от тренер, от, Каріна, ми почули вже про твого тренера, так, що багато вклав. Ну, кожен тренер вкладає багато. І він може проводити, мабуть, увесь свій час з своїми спортсменами. А як було у вас, чи тут вдалося потренуватися добре з тренером? Тому що війна, всі розуміють, що тренер може взагалі тут бути, але може бути і не тут, так? Мого тренера не було в країні, я ходила до другого тренера, до Олексія Сергійовича Мунтяна. Дякую йому за підготовку, за місяць ми зробили неможливе. Я приїхала до Болгарії, я дуже була рада видати свого тренера Анну Ігорівну. Вона настраювала мене вже морально і все у нас вийшло. Угу. Ось так, 2 тренери працювали, так. Один тут підготував фізично. Да, там морально. Аня підхопила, зробила це все морально. Так? І ось такою загальною силою можна було отримати велику перемогу для нашої країни і взагалі для усього, що є. А тепер найголовніше втриматися. І кажуть, що от саме той результат, він складніший. Тому що ти йдеш вперед, ти розумієш, що тобі ну, от маленький крок треба зробити. А для того, щоб втриматись, то дуже багато кроків треба тепер. Так. Чи готові ви, дівчатка? Готові. Так. Ну я не сумніваюся, Таріна.
хочу перше місце, і для цього потрібно більше працювати, і не опускати руки, йти далі, і працювати ще більше. З приводу тренувального майданчика зараз у Дніпрі, чи він зараз у вашому розпорядженні, от все ж в зв'язку з війною, можуть бути і тренування в інший час, і можливості, може, не такі, як були раніше. Як зараз із цим? Дуже важко, тому що багато спортсменів уїхало, і важко тренуватися, але ми стараємося. Ну, і тренуватися можна в спарингах, так? Так, якщо так. є сильний такий же спортсмен, як так. і ти, то, звичайно, ти можеш показати кращі результати. А так, ну, між собою можна, можливо, так? Іти в спаринги і теж тренуватися. Якщо є хоча б ви, то, ну, я думаю, що вже є результат, так? Так. Є надія на те, що наступного року буде ще краще. Які тепер змагання? Що ще, можливо? Буде Кубок світу у жовтні в Словенії, в Копері. Готуємося. Готуєтесь до Кубку світу. Да. Так, ну це вже, мабуть, ще серйозніше. Хто ще буде там серйозніше. Представлений, які команди будуть разом з вами? Весь мир буде. Ну, весь світ, я розумію, так, але ну краще ж, мабуть, так? Да, буде багато конкуренції, буде важко, буде дуже багато людей. Ну, я думаю, у нас все вийде. Не сумнівайся. Ми всіх зробимо. Так. А чи страшно тепер іти, тому що перші були змагання такі серйозні, а тепер будуть іще складніші? Так, але вже є досвід таких змагань. Я сподіваюсь, що мій тренер зі мною поїде, що ми поїдемо разом і гідно представимо нашу країну. Хвилювання, напевно, буде трошки менше психологічно, але ми будемо над цим працювати. І все буде добре. Ну що ж, дівчатка, бажаю вам успіху, звичайно. Треба вже тепер плідно підготуватися до чемпіонату світу, тому що перше місце командна, така одиничка, так? Перше місце. Це дуже добре для нашої країни. Ми вас вітаємо з цією перемогою і от не сумніваємося, що буде ще краще. Звичайно, що ви покажете кращі результати на чемпіонаті світу і справді не підведете, покажете, що Україна того варта. Ну і наостанок від вас побажання, ну, буквально там декілька слів, будь ласка. Каріна, з вас почне. Я б хотіла, щоб кожен українець в кожному місці працював над собою, працював на своїй роботі та підтримував Україну як тільки може, підтримував армію та робив все для нашої перемоги. Так, дякуємо, Каріна. Будь ласка. А я бажаю мирного неба над головою. Все у нас буде добре, все буде Україна. Так, дівчатка, молодці. Дякуємо дуже вам. Пишаємося такими класними дівчатами, які ось спортсменки, і показали найкращі результати. Зустрінемось за декілька хвилин.